9 травня весь світ відзначає День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього року через карантин ми відзначаємо його вдома. За таких умов телеканал «Март» організовує телемарафон «Миколаїв. Перемога». Давайте згадаємо героїв тієї війни. Ми хочемо зробити це разом з вами. Упевнені, у ваших родинах є такі герої. Запишіть коротке відео до 1 хвилини. Розкажіть історію вашого родича, учасника війни. Опублікуйте її в Інстаграм або Фейсбук із хештегом «Миколаїв. Перемога». Ось так, як це зробив миколаївець Дмитро Талпа. Я розкажу о своєму дідусі Талпа Ніколаї Ніколаєвичу, це отець моєго папи. Чоловік, який 16 років був учасником бойових дій, був танкістом. Он никогда не рассказывал за войну и на все мои вопросы, ну типа, дедушка, расскажи. Он говорил: Дим, тебе хорошо живется? Слава Богу, мы живем в мирное время, и дай Бог не знать тебе войны. Выставляйте своих родственников, рассказывайте о них. Пусть будет мир в душе и сердце. Ми очікуємо на ваші історії у соцмережах. Не забувайте про хештег «Миколаїв. Перемога». І обов'язково долучайтесь до нашого марафону «Миколаїв. Перемога» 9 травня на телеканалі «Март».